Увага. Ніхто із нас не народився героєм, але поки ми будемо стояти в осторонь, у нас нічого не вийде. Важко було сприймати те, що русня бігає по вулицям міста. Так, як і всі наші хлопці, хочемо повернути нашу землю. Це можливість внести вклад в загальну перемогу цієї країни. І гвардія наступу вже пора наступати. 14-та бригада оперативного призначення імені Івана Богуна, Червона Калина, бригада гвардії наступу. І спочатку повномасштабного російського вторгнення в Україну її воїни брали участь в обороні Києва. Розбили колону ворога під Бузовою. З червня 22-го року підрозділи бригади воювали на Луганщині. Нині тримають оборону на Донеччині. Звати мене Негатюк Дмитро, я сам з міста Херсон. Був мобілізований у березні місяці сюди, в Червону Калину. Позивний «Халк». Хлопці прозвали так, тому що добре, але якщо розлютити, то починає бути дуже суровим. Треба вибирати позицію для того, щоб контролювати простір перед собою. Багато патронів, велика міць, є й мінуси. Тобто пріоритетна ціль для ворога. Ну, мене це не лякає. Прижимай його туди. Що жінка, що дівчата мене дуже люблять, і я також їх дуже люблю. Вони усі за мене дуже-дуже переживають і дуже хочуть бачити біля себе. Мене звати Олександр, мені 37 років. Родом я з міста Вінниці, в Червоній Калині, 4 місяці я вже. Є дружина, синочок, 8 рочків. Дзвони, гордиться і чекає. Це мій такий друг, голосний. Назвав я його Чакі. Чому Чакі? Це з дитинства був фільм «Чак Норріс». Сильний і точний. Прицільна дальність у нього то 500 метрів, ну, ефективна 300 метрів. Тренуємося щоденно, добре тренуємося, щоб перевищити нашого ворога, щоб була в нас перемога. Звати мене Дмитро, позивний в мене Гільза, повних років в мене 24, народився в місті Херсон. В складі підрозділу «Червона Калина» я вже 2 місяці. В мої функціональні обов'язки входить розвідка. Саме найголовніше, що я маю робити, це розвідувати локацію, на якій буде працювати артилерія. Ні, до цього військовий не був, проходив військову кафедру, прийшов на початку війни молодшим лейтенантом. Позивний мене МАЗ, це дуже просто, в дитинстві був захват від великих машин. Так як застав 19 роки, перший, який я бачив, це МАЗ, так воно і прижилося. Наразі вчимося, готуємося до виконання бойових завдань. Мене звати Максим, позивний ОСА, служу в Червоній Калині. Гвардії наступу. Прийшов добровольцем з повномасштабного вторгнення росіян на нашу територію. Я сам пасічник, хобі в мене таке. Тобто, і спинила війна моє хобі. Спочатку називали бджолою, але потім перейшли на позивний ОСА, і мені сподобалося. Бригада також прийняла. На даному об'єкті ми відпрацьовували штурм будинків. Зачищала ціла рота
брала здання поступово з виділенням окремих вогневих груп. Цим самим ми злагоджуємо наш підрозділ, щоб кожен розумів своє місце в підрозділі і працював як одне ціле. Безпосередньо злагоджуються командири відділень між собою. Ми маємо розуміти, хто як думає. Його думки поширюються на всіх остальних. Завдяки цьому ми працюємо всі як одне ціле. Треба забирати своє. Ворог просто так не здасться. Поки ми не покажемо свою міцність, то ніхто нам не допоможе. Навіть на тих територіях, які зараз окуповані, є дуже багато людей, які чекають на звільнення. Я пам'ятаю звільнення Херсона, і навіть в мене йшли сльози, коли ми дізналися, що місто Херсон вже з українським флагом. Це наша земля, все одно її треба захищати. Як говориться, ніхто, крім нас. Так що не бійтеся, приходьте, будемо разом захищати, щоб в наших родинах все було добре. Завжди готові прийти на допомогу, як тільки буде звичайна команда, оскільки ми люди військові. Ми робимо велику справу для цілої країни. І ми скоро переможемо тільки спільними зусиллями. Хочу побажати терпіння фізичного, тому що штурмовики хлопці браві. І від них також потребується багато наснаги і витривалості. Від нас буде залежати дуже багато. Ми будемо вістря нападу майбутнього штурму. Ворог тліє там, де калина червоніє. Слава Україні!